Доброго ранку, 8.30. Ми продовжуємо розповідати про події середи, 25 липня. Студія ведуча Світлана Поробок. Лекції про основи здоров'я українського війська пропонують всеукраїнські громадські організації «Рух Твереза Україна». Про це повідомив заступник голови «Рух Твереза Україна» Юрій Горобець. За його словами, зараз до Хмельницького приїхав, аби прочитати лекції нашим військовослужбовцям. То зараз ми ще разом із синодіальним управлінням військового духовенства проводимо такий проект, називається «Тверезе військо». Їздимо по військовим частинам і розказуємо, чому треба жити тверезо, чому стрес не можна знімати алкоголем, тютюном, наркотиками, а які є інші альтернативні природні речі, які можна просто знімати цей стрес. Чому повинен бути військовослужбовець з тверезим мисленням, щоб адекватно приймати правильні рішення і бути завжди пильним в бойовій готовності? Направлене до суду кримінальне провадження стосовно побиття двох школярів батьком однокласника. Про це повідомляє старший інспектор сектору моніторингу Хмельницького відділу поліції Людмила Берестовська. Було направлено кримінальне провадження з обвинувальним актом до суду за частиною 1 та 2 статті 125 Кримінального кодексу України. Це нанесення умисних легких тілесних ушкоджень. Максимальне покарання за цією частиною 2 передбачає обмеження волі до 2 років. Справа зареєстровано, визначено суддю, який розглядатиме справу автоматизованою системою документообігу суду. Дата розгляду справи на сьогодні не визначена. Про час і місце справи буде повідомлено додатково на сайті Хмельницького міськрайонного суду. Про це повідомляє прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. Нагадаю, інцидент стався 3 квітня 2019 року поблизу Хмельницької спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 1. За словами матері одного з потерпілих, Ольги Поліщук, конфліктна ситуація сталася під час перерви між 4 та 5 уроком о 12 годині 15 хвилин. За словами 16-річного Мілада Масуді та 17-річного Максима Поліщука, конфлікт з батьком учня їхнього класу виник після того, як вони приспустили колесо в його автомобілі. Після інциденту обоє школярів пройшли лікування в міській дитячій лікарні. Про це повідомив лікар ЛОР міської дитячої лікарні Юрій Бадяка. У медичному закладі підлітки лікувалися з 3 до 15 квітня, каже Ольга Поліщук. Жителі Шидлівців Чемеровецького району Валентина та Віталій Шлапаки виступають проти застосування в межах села гербіцидів. Кажуть, після обробки односельцем сусідньої ділянки з соєю в них загинула частина городини та урожай вишень. А овочі, які залишилися, подружжя боїться їсти, щоб не нашкодити здоров'ю, каже Валентина Шлапак. 2 червня сусід виїхав в неділю, покропив город. Після того десь буквально за 3-4 дні кукуруза почала жовтіти. Колір поміняла картопля. Горох з зелених листочків зробилися сірі. Обгоріло одно крило вишні. Проконсультувалася, запитувала агрономи, просто люди спілкуються. Мені сказали, що це зв'язано з тим, що покроплено цим гербіцидом, який називається Roundup. Односелець Володимир Олійник не заперечує, що обробив свою сою гербіцидом, після чого в Шидлівці виїжджала комісія з району. А коли чоловік попередив про наступну обробку хімікатами, Валентина Шлапак викликала правоохоронців та не дозволила застосування протруйників біля своєї садиби. Купила раундапом. Гербіцид сплошної дії, але він, дивіться, після того я її не зачепив межу. Я покропив город опрескувач попри межу, я кропив ручним пульверизатором. Є сусіди, які бачили це все діло. Вона що ж вона мені не дала ні підживити його, ні покропити від цього всього діла. Юрій Завальнюк, начальник відділу екології та природних ресурсів Чемеровецької райдержадміністрації, каже, хімікат, яким 2 червня обробили сою, міг нашкодити городині, якщо була вітряна погода. За його словами, застосування в межах сіл гербіцидів стало проблемою в Чемеровецькому районі. В селах є хатів, де пустують хати, що ніхто не проживає. І відповідно фермери є, чи деякі мають трактор, ще хтось, чи багатші є родичі, і вони забирають ці городи і обробляють. І відповідно на даних городах сіють сою, ячмінь, пшеницю. І їх відповідно, щоб вирости і взяти якийсь урожай, потрібно обробляти. І вони обробляють до дані культури відповідно хімічними засобами рослин, і багато людей зараз постійно скаржаться
на цих людей, які сіють препаратом Roundup. Це гліфосат. І гліфосат в дійсності може завдати шкоду як картоплі, кукурудзі чи будь-яким іншим рослинам, якщо туди попаде. Обробляти потрібно тільки зранку або пізно ввечері, щоб була безвітряна погода. Вхід на 9-й фестиваль «Республіка-2019», який вже вдруге відбудеться на Хмельницькому міському пляжі, цього року буде безкоштовним. Про це нам розповів організатор фестивалю Андрій Зоїн. На заході буде представлено 20 молодих українських гуртів, а також гурти з Туреччини та Америки. Обіцяють організатори і появу нових фотозон. 30-31 серпня, 1 вересня буде «Республіка в Хмельницькому». На відміну від минулого року, вона буде абсолютно безкоштовна. Тому ми запрошуємо всіх хмельничан і гостей приїхати, тому що буде дуже цікаво. Ми зробимо більше сцен, буде багато зірок, як таких вже відомих, як «Без обмежень», наприклад, які гурт, які всі знають, так і нових, які стрільнули тільки недавно. Наприклад, буде співачка реп Альона Альона, яку вже зафрахтували на всі європейські фестивалі. Ну, це така зірка. Буде багато соціальних акцій, як завжди у нас. Ми презентуємо бренд Хмельницький, який шиє сумки з використаних банерів. Будуть багато гостей, у нас гурти з Туреччини, з Америки буде гурт. Електронна сцена буде, як завжди. І буде одна окрема сцена для молодих гуртів. Наш випуск на цьому завершено. Наостанок нагадую, що всі наші випуски ви можете переглядати в мережі YouTube. А всі наші матеріали в мережі YouTube, на нашій офіційній сторінці Facebook та на нашому сайті. Зустрінемося о 13:30.